стук дуже великий був. Ну, я проснулася, стала, дивлюся на телефон, він у мене лежить біля мене. Було 4:00. Подивилась у вікно, щоб гром, ні, зоряно. Внук 14 років йому каже, що бабушка, тривога. І я тільки йду, а воно як бабахне, ото ще раз, чоловік аж підскочив. І все, і давай ми собиратися бігом, тому що він каже, ще такого звуку не було. Ну, а вони, звісно, дуже поперелякувалися, там і дірка, хорошо, що в першій кімнаті, а в другій кімнаті вони спали, на вітальку все летить, і вікно летить, і там же ж вікна повибивані. Ну, ентузіазм, звісно, так як у наших і військових, що тільки буде перемога, так і вони. Все, будемо все, зробимо, все зробимо. Ніде не ховалися, бо я не знала, що це буде, що не буде ніякої повітряної тривоги. Я в 11-ї лягла спати, почула взрив, щось летіло в спальню, вибух. Як мені тяжко говорити. Тяжко, дуже тяжко, дуже прикро, бідно і досадно. Ну, будемо жити, будемо відбудовувати чи щось робити. Що робити? Це ракета якимось X-31, якими сьогодні була обстріляна Білопілля. 23 травня 2022 року у нас вночі продовжилися обстріли останнім часом, які дуже, на превеликий жаль, почастішали. Сьогодні у нас по місту це було 2 прильоти і по громаді ще 3 прильоти. Це в районі Горнівського старостабу. Понад 11 будинків – це приватного житлового фонду, деякі з них не підлягають відновленню. І 40 будинків багатоповерхових – це там, де були повибивані шибки